Храмове свято у Матіясовому відбулося на день пізніше, ніж зазвичай. У цей день біля храму Святого Володимира освятили поклінний хрест з нагоди 1030-ї річниці з Дня хрещення Русі. Гранітний хрест встановлено в пам'ять про те, що жителі Матіясового цього року вперше брали участь в урочистих заходах у столиці України з нагоди хрещення Київської Русі. Хрест встановлений безкоштовно. Саме у Житомирі в кар'єрі його нам теж уступкою зробили. Тільки наші майстри із села теж безкоштовно повністю роботу провели безкоштовно. Я щиро дякую робітникам, які трудилися. Священнослужителі Березанського району провели святкове богослужіння в Свято-Володимирівському храмі в неділю вранці, повернувшись із Києва. Вимушені також були докласти зусиль для того, щоб бути у тій великій спільноті. І так, як все те було урочисто в Києві, ми перенесли святкування. Всі були построєні у колону з 5 шеренг, і це все розтяглося почти на 3 кілометри і тривало від Володимирського собору аж до гірки Володимира, на якій відбувся молебень за єдність церкви. Також отець Ярослав розповів, що храм у Матіясовому – єдиний на півдні України, де збереглися фрагменти розписів, яким понад 100 років. На них зображено сцену хрещення Київської Русі. У ликах людей можна впізнати українських козаків. У радянські часи в храмі знаходився склад, пізніше – клуб. На початку 2000-х років від сакральної споруди залишилися лише напівзруйновані стіни. Роботи з відродження єдиного в Миколаївській області Свято-Володимирівського храму, що є історичною пам'яткою, розпочали рівно 10 років тому за ініціативи громадського діяча з Миколаєва Михайла Кондратєва, який 2 роки тому відійшов у вічність. Дружина і син цей шлях продовжують той з любов'ю великою, який саме розпочав Михайло Іванович. Тому що, якщо згадати історію, цей храм був в руїнах. Тепер ми бачимо, він радує око людей, які за десятки кілометрів бачать маківку цього купола і радуються, що тут є духовність. Уже виникла традиція. На храмове свято в Матіясове їдуть паломники з багатьох куточків області. Я приїхав в цей храм, щоб помолитися за те, щоб в Україні настав мир і закінчилася війна. Тетяна Бакоцька, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.